Хлопці просять, щоб їх підмінили, замінили. Я дуже прошу, чоловіки, хлопці. Якщо раніше, бачите, люди вже починають рити землю і наповнювати мішки землею, тому що снігу вже ж немає. Але ти зробив вже точно, що вашого вечора так мінімум. Хлопці, чоловіки, будь ласка, підійдіть, забігіть з хлопцем, зробіть ротацію. Щоб у нас на передовій хлопці стояли 3-4 години. So people are digging up dirt to put into bags to make barricades because there's no more snow to make the barricades out of. And you can't really get sand driven in anymore like before, so they're digging up the ground here to make additional barricades. It's amazing. I mean, just everyone's doing something, whatever they can.